Ось так пара гвинтокрилів виконує наказ на винищення наземних сил противника. Незабаром до атаки під'єднаються танки, БТРи та бойові машини піхоти. Перед наступом ділянку облетіла авіарозвідка, шлях бронетехніці, допомагає розчищувати артилерія. Пара штурмовиків контролює повітряний периметр, за необхідністю відкриває вогонь по наземним об'єктам. Тактичні бригадні навчання входять до комплексних стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020». Кількість військових, техніки та інші деталі тут не повідомляють. Таємниця, говорить керівник навчань Валерій Залужний. Планування наступальних дій відбувалось за стандартами НАТО. По-перше, нове те, що бригада фактично в повному складі, фактично в один ешелон, на фронті до 7 кілометрів перейшла в наступ. Це перше. В ході ведення наступальних дій, ви бачили, бригада блокувала та штурмувала два населених пункти. В ході виконання подальшого завдання, що буде нове, буду зараз відпрацьовуватися питання зачистки окопів. І знову ж таки, зачистка населених пунктів, які відбуваються в ході проведення наступального бою. На цьому полігоні для цієї бригади це другий день навчань. Попереду ще чотири, окрім президента Володимира Зеленського, до якого журналістів не пустили. За атакою бригади спостерігали військові з США, Британії та Канади. Вони допомагали планувати всі бойові операції, які зараз відпрацьовуються на практиці. Сьогодні ми спостерігали за проведенням навчань 72-ї бригади. Це бригада, з якою ми давно працюємо. І основна наша задача була подивитись, як вони підготувалися і наскільки їх дії сумісні з нашими. Ми подивилися дії і піхоти, і авіації, і танкової бригади. І наше завдання – побачити, наскільки це все працює в Україні. Вперше під час навчань планували вистрілити з протитанкового ракетного комплексу «Джевелін». Система не спрацювала. Чому – будемо з'ясовувати, сказав Валерій Залужний. Далі штурм населеного пункту. Умовний ворог прикривається важкою технікою. У Збройних сил України є на це відповідь. Своєю технікою пункт оточують, унеможливлюють відхід противника. Піхота спішується і під прикриттям починає штурм. Для мене, як це, так сказати, велика наука, бо ми зараз вчимося штурмувати міста. Раніше ми б тільки вчили таку оборону, основу позиційну. Зараз ми вже другий рік вчимося штурмувати міста з партнерами з Канади, американцями і британцями. От у них більше опиту, тому вони з нами займаються і особовий склад вже готовий до виконання бойових дій, до наступу. Після проходу бійців Збройних сил в населений пункт заходять бійці Нацгвардії. Інструктори безпосередньо в навчаннях участь не брали. Більше консультували, контролювали та радили. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.